Міжнародний пункт пропуску Лужанка-Берег-Шурень на кордоні з Угорською республікою почали реконструювати, аби розвантажити напрямок. Чимало українців кожного дня перетинають цей кордон, щоб в Угорщині потрапити на роботу, навчання або до лікаря. Його пропускна здатність розрахована на 1700 автомобілів на добу і 2900 громадян, і 10 автобусів. Наразі пропускна здатність в цьому році констатовано 1730 автомобілів на добу, близько 6 тисяч громадян і 15 автобусів, це середнє. Пікове навантаження може складати, наприклад, 30 автобусів за добу цих великих. Тобто, фактично, в два рази пропускна здатність фактично перебільшує існуючу пропускну. Вже реконструйований пункт пропуску буде розрахований на 5 тисяч громадян, 30 автобусів та близько 400 вантажівок на добу. Дай Бог, чим скорше, щоб було в нас нормальний пункт пропуску. Хлопці працюють нормально і їм треба привикати, вони роблять в ужасних умовах. І чим скорше треба би був гарний, прекрасний пропуск переходу. Якщо Україна вважає себе європейською країною, це один із основних змагань до того, щоб досягли цей рівень. Я думаю, що це для не тільки для наших населень, а потрібно і для тих людей, які приїжджають в Україну. Це, скажімо так, перша точка, з чим люди стикаються з іншої держави, переходячи кордон. Загальна кошторисна вартість оновленого КПП згідно експертизи близько 90 мільйонів гривень. З цієї суми вдалося освоїти близько 22 мільйонів, розповідає заступник начальника Закарпатської митниці ДФС Микола Ясевич. У серпні виділили 60 мільйонів на цей період. Взагалі в кошторисі було заплановано на 2018 рік 60 мільйонів, але оскільки фактичне використання коштів можна було здійснити тільки з серпня місяця, встигли, будівельні роботи почалися, грубо кажучи, в листопаді, тому вдалося освоїти тільки 22 мільйони з половиною гривень. За ці кошти вже вдалося провести підготовчі роботи, встановити всі фундаменти та почати будувати самі приміщення. Наразі проводяться роботи стосовно реконструкції існуючого пункту пропуску Лужанка. Проводяться роботи по розширенню пункту пропуску, оскільки тут планується запуск вантажних автомобілів, тобто тірів і фур. Встановлюються вагові комплекси, влаштовуються бокси огляду вантажних та легкових автомобілів, також навісів і модулів по влаштуванню. Сьогодні, в принципі, це виконані всі фундаменти під пункт пропуску вантажних автомобілів, пункт пропуску легкових автомобілів, стоїть виконані роботи, і адмінбудівля ДФС. Як розповідає Анатолій Бурський, першим кроком на будівництві буде встановлення колон та навісів, їх привезуть з Черкас. І звідти й сама фірма-підрядника. Вся техніка та близько 60 робітників. Закінчити роботи планують у четвертому кварталі 2019 року. Та оперативність фірми-підрядника, каже його генеральний директор, все ж залежить від державного фінансування.